Картин у вигляді старовинної поштової листівки на стіні будинку по вулиці Богдана Хмельницького створює митець Олег Любківський. Він вже наніс контур, тут будуть резиденція і ратуша. Сюжет непростий, митець планує завершити картину до Дня міста. Головне, щоб не заважала негода. Буквально завчора, за позавчора я зробив малюнок, а тепер можна спокійно так фарбувати. Ну, сам до така стилізація хочу зробити так, щоб було людей враження, що це хтось під штукатуркою відкопав і зняв, а тут ніби було намальовано раніше. Нам дали цю стінку, виділили, сказали, отут, хлопці, можна, да, і розвлікайтесь. Да? Ну, ми цим і займаємось. Ілюстрація до міфу «Викрадення Європи Зевсом» на вулиці Вірменській створюють два київські художники. Їхня робота в абстрактному стилі вже майже завершена. Добре згодився і крюк у стіні. Це такий буде бик, така якась брутальна сила, яка викрадає дівчину. Чи сумніваємось, чи Європу дівчиною зображати, чи це все ж таки вже старушка? Це акріл, фасадний акріл, да, просто з пігментами, і ну, воно гарно тримається, воно яскраве, гарно виглядає. На стіні картини чудово доповнять міську архітектуру і прикрасять затишні чернівецькі дворики, вважають митці. Ще більше їх приваблює повна свобода дій. Такі дворики вже стали популярними у Європі. У Чернівцях спершу хочуть створити три картини. До Дня міста вони символічно започаткують фестиваль стріт-арту. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, місцевий час.